Промус наживо. Мультимедійні живі концерти та розмови із виконавцями та музикантами. Дивись, слухай і підтримуй улюбленців. Промус наживо. Щосуботи о 12:00 на радіо Київ 98 FM та ютуб-каналі Київ FM. Вітаю, кияни! Традиційно у цій порі на Київ.ФМ та на нашому YouTube-каналі відбувається трансляція програми «Промус». І сьогодні у нас в гостях гурт «Гарчиця» і Кирило Гаршин. Привіт тобі! Привіт, вітаю! Представляй людину, з якою ти сьогодні поруч, музиканта, хто буде нам сьогодні грати. Це мій, можна сказати, сесійний музикант Данік Бусілков. В нього є свій гурт «Зерно». Можливо, ви чули, можливо, не чули, але познайомтесь, якщо що. З ним ми почали співпрацювати, грати у Львові після повномасштабної війни, з'їхались і почали писати пісні вже на тематику, яка зараз актуальна. Про війну, в основному, про повномасштабну війну і про нашу перемогу. До речі, що стосується війни, на початку повномасштабного вторгнення ти... Де був? Як відреагував? Де знаходився? Що робив? Звісно ж, спочатку піклувався про своїх рідних та близьких, повивозив рідних за кордон і залишився у Львові. Там, мені здавалось, і безпечніше трошки було, і, в принципі, потім, коли прийшло десь тиждень або два, почали з'являтися якісь комунікації, типу, багато музикантів туди з'їхалось. І так само в нас і студія взагалі, там ми 3 роки пишемось, вже постійно у Львові до цього їздили спеціально, тут якби і спеціально не треба було їздити, тому залишився там, знаходився там і почали проводити десь з кінця березня, здається, благодійні концерти. Одні з перших вийшли на площу Ринок без дозволу. Після... Вас заарештували, да? Все, майже, все майже. Хотіли. Я хоча і бігав там, питав, як, де можна взяти взагалі дозвіл для того, щоб ми хочемо для ЗСУ збирати гроші, не для себе. Вони навіть нам дали 2 поліцейських, сказали, вони будуть стежити, щоб ніхто не підійшов, там не почав на вас кричати або ще щось, або виганяти. Але все ж таки муніципали прийшли і сказали після 3-ї пісні, що ні. Але за 2 пісні ми зібрали декілька тисяч. Ми, в принципі, були задоволені хоча б таким результатом. І сумували за концертами дуже, це так само повпливало. Сьогодні концерти повертаються чи ні? Та, вже не тільки сьогодні, вже давно. В принципі, влітку не було фестивалів, звісно ж, це всі розуміють, але встигли з'їздити за кордон, так само збирати кошти на ЗСУ, і всі концерти зараз благодійні. Слава Богу, що вони взагалі повернулись. Хоча б такі. Виїхати взагалі за кордон, жити там, співати не було бажання? Бо величезна кількість музикантів ніби скористалися можливістю тоді у перші дні повномасштабного вторгнення, виїхали і знаходяться і донині там. Жити точно ні. От виїжджати, напевно, не те, щоб трошки відпочити від того. Ну, хотілося трошки від тривог відпочити, хоча б декілька днів. Але основною метою було поїхати і зібрати кошти. Бачили дуже багато людей, які виходять там на мітинги, і які хотіли якимось чином передати кошти так само, почути українську музику, шматочок України, привезти їм і обмінятися. Синергія, щоб відбулася, в принципі, між нами. До воєнних пісень сьогодні буде якась із них про ті часи, які зараз? Так, звісно. Давай, напевно, з неї і почнемо. Окей. Перша пісня – це «Свободи сила». Вона була написана, напевно, на 3-й або 4-й день війни, а потім вже на студії зроблена і випущена наприкінці березня. «Свободи сила». Не спи, дитина, біля неї плаче мати. Чому щоночі маємо чути ці гармати, забувши про життя під мирним небом, про мрії, про буття, свої потреби. Ви дуже помиляєтесь нас не зламати, ідіть на свою землі стадом керувати. Хто захотів захопити рідну неньку, то ляже вою землю, стуливши пельку. Навесні розтане сніг, я зроблю, що ще не зміг. Ти завжди хотіла мати крила. І за нами цілий світ, ми з тобою новий хід. Разом я і ти, свободи, сила. Но ми к нам зайшли і не питали,
чи ми хотіли, щоб нас рятували. Нам навесні не треба сніг і зрусні. Рятуйте себе самі від вірусні. Вільне життя то для нас. Ти не відчуєш тих прикрас. Якщо міркуєш через раз, за тобою завжди стоїть. Навесні розтане сніг. Я зроблю, що ще не зміг. Ти завжди хотіла мати крила. Навесні розтане сніг. Я зроблю, що ще не зміг. Ти завжди хотіла мати крила. І за нами цілий світ. Ми з тобою новий хід. Разом я і ти свободи сила. Я і ти. Я і ти. Свободи сила. Я і ти. Я і ти. Свободи сила. Якось так. Ми продовжуємо на Київ.ФМ музичне шоу про мус, і сьогодні в гостях у нас Гарчиця. Чому, до речі, Гарчиця? Це, в принципі, два прізвища засновників нашого гурту. Гаршин – це я, це моя частинка Гар, і Іваниця – це мій постійний гітарист, який взагалі сам в Житомирі зараз. Іца – це його частинка, а четверо у нас було на початку, тому в нас замість Че – четвірка всередині. Ось таке складне. Складна штука вийшла. Ми, напевно, надихнулись п'ятницею. У п'ятниці теж п'ять, ця апостроф, ніца, тобто щось таке. Трошки запозичили. Трошки є, так. Скажи, до війни у тебе, напевно, були якісь інші плани на життя. Що змінилося? Насправді, є... Ну, зараз ти можеш розказати, да? Що не відбулося, та. Що хотілося. Та насправді, до війни постійно хотів переїхати в Київ дуже сильно. Хотів якось тут більше знайом знайти, напевно, свої творчі плани якісь втілити і так далі. Ніколи не думав переїхати у Львів насправді, але через війну так склалося. Але я не шкодую про те, у Львові так само дуже-дуже кайфово. Даніку, наприклад, також дуже сподобалось там жити. А з приводу планів творчих, мені здається, плюс в тому, що я почав робити от пісні про нашу незалежність, про те, що ми маємо вже нарешті вибороти ту перемогу. Бо з 2014 року мені шкода, що мені не так відчувалось те, що відбувається в країні. Я писав там пісні про кохання, якісь танцювальні пісні і так далі. І дуже мало було думок про те, що, в принципі, відбувається у нас. А зараз всі зрозуміли, що до чого ми йдемо і що треба це зробити разом. І так само і пісні зараз підтримують і хлопців на фронті, і усім благодійними концертами ми також намагаємося їх підтримувати. Але ж пісні про війну, вони насправді тимчасові. Насправді, так. Зовсім тимчасові. Я сподіваюся, що ця тимчасові взагалі дуже коротенька. Ти ж розумієш, буде перемога, да? Ну, можна буде заспівати ще пісень про перемогу і так далі, а от далі, наскільки зміниться гурт і напрямок його? Я думаю, в принципі, напрямок в нас не сильно зміниться. Сподіваюся, що просто ці пісні залишаться в пам'яті людей і залишаться, в принципі, те, чим ми займалися під час війни, що ми не поїхали кудись, не сховались або... Я не знаю, не прийняли неправильну позицію а-ля Бардаш. Тобто, в принципі, я ж кажу, хотіли доєднатись до нашої перемоги. А те, що буде далі, то вже буде далі, побачимо. Побачимо, коли, як то каже, в тік-тоці, як там воно буде. Але Гарчиця живе, співає і навіть знімає кліпи, наскільки я знаю. Так, навіть встигли відзняти от крайній трек «Дотик», знімали у Львові. Дуже швидко все відбувалось, тому що зараз ці переїзди постійні у всіх, причому то через якісь відключення світла, то через ще щось, якісь бомби, ракети і так далі. Написали пісню буквально там за півтора дні, і на зйомки, і реалізацію взагалі кліпу там пішло 5-6 днів. Дуже швидко і дуже хотіли вже щось відзняти насправді, тому що в основному якісь або лірик-відео робили, або просто викладали трек і ділились тим, що на душі.
Ну, і от зараз можна буде подивитися, да, цей кліп. Так, звісно. І ті, хто слухають Київ ФМ, можуть послухати пісню, а ті, хто дивляться нас на YouTube-каналі, можуть подивитися ще і кліп. У нас Гарчиця сьогодні в гостях на Київ ФМ у музичному шоу «Промус». «Промус» наживо. Отже, друзі, ми повертаємося на Київ ФМ. Це музичне шоу «Промус». У нас в гостях Гарчиця, і ми продовжуємо слухати чудову музику і говорити про твоє життя. І знаєш, от всі музиканти, вони в перші дні війни, ну майже всі, да, там хтось стояв на кухні, щось готував, хтось завантажував, розвантажував цілі величезні автівки гуманітарки, хтось там намагався плести сітки, все що завгодно. Угу. Чим займався особисто ти? Я розумію, що ти допомагав, потім ви там збирали вже гроші на ЗСУ, а угу. От саме ці перші дні, яка допомога була від тебе? Так само, от буквально, я не пам'ятаю, куди це ми, чи після студії, чи після якогось концерту ми пішли, ще знімали приклад. А, після радіо ми всі такі матьорі прийшли, там вдягнені, типу, в нас трек, все круто, і буквально за годину потім завантажимо відос в інсту, що ми в таких брудних шмотках розвантажуємо гуманітарку, типу, це нема нічого в тому. Тобто ми допомагали і там, куди запрошували, куди дзвонили, казали, треба допомога, туди ми йшли. В принципі, намагались допомагати усюди, де сил тільки вистачало. Навіть в тіктоці банили там і русню підначували там всякими відосами. Боже, у нас там залетів відос, його потім забанили. Русня понаписувала коментів. Коротше, на всіх фронтах ми собі працювали. Якось так. Ну, я думаю, ти не один, хто постраждав від бану русні в соціальних мережах. Більшості з нас довелося змінити там купу акаунтів і зробити абсолютно нових. На жаль, тоді ще нас блокували, хоча і зараз, здається, знову ж таки відновили цю функцію. Нас можуть блокувати росіянці, у яких, в принципі, цих соціальних мереж немає. Якось так воно дивно відбувається. Наступна пісня, яку ми послухаємо зараз у живому виконанні. Це пісня «Цей сон». Це друга пісня, яка була написана
під час повномасштабної війни. Всі плутають її з піснею «Гігі». Це не «Гігі» пісня, це не «Цей сон, цей сон». До речі, «Гіга» зараз став таким хайпанув, так. Да, ідолом тіктоку, я б навіть сказав. Так, ми зі своєю піснею тут прийшли «Цей сон». «Гіга» не має ніякого відношення. Ні, ми це самі. Степане, вибачай. Вибачайте. «Цей сон» до вашої уваги. З неба падають не сльози від дощу, знов ночі сигнал тривоги я почув. Скільки ще сердець і душ забереш собою, та любов і сильний дух наша таємна зброя. Україна то наш край, наше вільне небо, свої руки забирай, нам війни не треба. Україна то наш край, наша рідна мати, бачить Бог, ми не хотіли воювати. Цей сон закінчиться тоді, як разом ми повіримо всі у дива, коли прийде той час і ніхто не зламає нас. Наші квіти проростали із землі, і свободі ми раділи, як малі. Не зламаєш сильний дух, він тече рікою, в наших жилах і серцях їх не візьмеш війною. Україна то наш край, наше вільне небо, свої руки забирай, нам війни не треба. Україна то наш край, наша рідна мати, бачить Бог, ми не хотіли воювати. Цей сон закінчиться тоді, як разом ми повіримо всі у дива, коли прийде той час і ніхто не зламає нас. Страшний сон закінчиться і прийде весна, і у всіх у нас спільна мета. Коли прийде той час, і ніхто не зламає нас. І ніхто не зламає нас. І ніхто не зламає нас. Віримо, що ніхто нас не зламає, і перемога настане дуже скоро. Слава Україні, друзі! Це «Промус» на Київ.ФМ, і ми продовжуємо далі. Співаємо тут абсолютно наживо. Дивитися нас можна на нашому YouTube-каналі, ну а слухати традиційно на Київ.ФМ. Гурт «Герчиця» у нас сьогодні в гостях. І от тепер переходимо до моменту, коли, знаєш, треба поговорити про гроші. О, улюблене. Так, да, бо музиканти і до повномасштабної війни в Україні, на жаль, ну, якщо не брати до уваги ось тих там максимально топових, яких просто до дір закручували усі канали радіостанції, хоча і зараз, мені здається, нічого не змінилося, на жаль, після повномасштабного вторгнення, залишається все також. Вони перекладають свої пісні українською мовою, які співали колись, навіть десь там на Росії, російською. От, і вся ця шароварщина продовжує звучати з кожного відра. Ну, не знаю, що повинно статися в країні, щоб змінити всю цю історію. Так от, не сильно і заробляли, ну, погодимось, музиканти, які не в топах, до війни, до 14-го року, потім до пандемії, потім прийшла та хвороба, ми думали, що найстрашніша біда, виявилось ні, тепер повномасштабна війна, і от зараз. Як, чим музиканти заробляють собі на життя? Ой, насправді, ну, соцмережі, мені здається, всі скажуть, що соцмережі, тому що зараз немає в корпоративних історій, та якихось там весіль і так далі. А як можна в соцмережах заробити? Ну, монетизація від тих самих треків, від прослуховувань, в принципі, я чув нещодавно, я не пам'ятаю, як нікнейм того чувака, але він залетів, щось там, «Боя Стулипелько», в нього якийсь такий трек був, він в тіктоці залетів, і чувак сказав, що він заробив з нього, якщо не помиляюсь, $2,000 чи $3,000, можливо, навіть більше.
І він сидить просто на студії, в FL Studio записав собі вдома, навіть не витрачав кошти на запис треку, у нього свій мікрофон був і так далі. Тобто, якщо людина може ось так вдома заробити, то я думаю, в принципі, і кожен музикант може до того дійти. Зараз найголовніше, мені здається, зловити хайп. Не обов'язково на війні. В принципі, ми не про хайп, напевно. Наш гурт це точно не про хайп, тому що я дуже не поважаю і не респектую людям, які створюють таку музику, як типу Ванька Встанька. Це зараз має українська музика підійматися. Я, до речі, третя людина, від якої я чую про Ваньку Встаньку, але жодного разу наживо, на щастя, напевно, да, не бачив цього персонажа і не чув цю пісню. Так, це я просто якось в Блаблакарі їхав, і людині дуже вона подобалась. Разів 5 вона пролунала. Тікав просто з того Блаблакара потім. І от, в принципі, українська музика має рости, зростати не за рахунок ось таких виконавців і таких пісень. Я розумію, що в тіктоці діти сидять, їм це все подобається, вони це все лайкають і в топи виводять, але ж є і розумні люди, і люди, які щось в музиці та й розуміють. Ну, вже їх менше, ніж там людей, яким подобаються Ваньки Встаньки. Не розумію цього. Але якщо про заробіток, то да, це мені здається, що це соцмережі і монетизація з треків, з ютубів. Ну, але ж не кожен може вистрелити і стати в топи, потрапити того ж тіктока. Чим взагалі займаються твої хлопці, твої ті, хто з тобою? Данік, наприклад, викладає гітару. О. По професії. Так. По факту, так. Я вокал не викладаю, тому що я, по суті, самоучка по вокалу. У мене немає взагалі якоїсь освіти музичної, я все сам. Я взагалі футболом займався 11 років, а потім мене щось клімануло, і я вирішив піти в музику. Ну, не знаю, от уроки гітари, соцмережі, не знаю, що ще запропонувати. Поки що нічого не знайшов, ніяких шляхів. Ну, і знаю, що було до цього, да, корпоративні історії, весілля, ми так само виступали, і це була найприбутковіша тема. Сьогодні корпоративні історії повертаються чи ні? Дуже рідко, дуже, дуже. Люди... Тобто все одно є люди, які щось святкують і можуть запросити музикантів. Є, звісно, так, звісно, є. А комерційні концерти? Так само дуже рідко. В основному, ну, можливо, там з 20 концертів один буде запит, і то там скажуть, ну давайте там за 50% від тої ціни, що була до 24-го. Хоча б так. І то взагалі ніяк не рятує. Бо ми там з нашого весілля щось піде на ЗСУ. Типу того. От якось так це працює. Зараз оце, типу, на ЗСУ все воно, типу, на пополам ділить. Типу, від вашого гонорару все піде, там, від того піде. Тобто, не знаю, сподіваюся, що все таки є. Ми на це поки що ведемось, але наскільки нас вистачить, не знаю. А на твою думку, от на сьогоднішній день, що заважає українцям просувати своїх артистів, знову ж таки, у топ-100, там, iTunes, Spotify і так далі? Тому що, я думаю, ти нещодавно теж бачив, да, там, перша оця от Моргенштернів. Сотня, да, і от людина, яка зробила, поставила пропорції там українські і російські навпроти тих артистів, які потрапили, і там от один або два українських прапори, всі інші російські. Угу. От що нам треба змінити, щоб не купувати російську музику і, ну, цим самим не спонсорувати війну Росії проти України? Я насправді не знаю, що має змінитись у людей після війни, що ще гірше може бути. Я не знаю, щоб це змінилось, щоб показати людям, що неправильно так робити. Це не має бути. Вони... Тобто країна тебе вбиває, да, та, вони а спонсоруєш їх пісні. Чувак з Безодні прям поступово розповів, от як, скільки ви за кожне прослуховування ви надаєте на ті ракети, які вам на голову летять буквально завтра. Все одно. Ну, з Даніком спілкувались про то. Він каже, що дуже багато дітей слухають того самого Моргенштерна. Вони ще не розуміють, вони ще... В нього на уроки, до речі, приходять діти і кажуть, а давайте вивчимо, що вони казали? Міягі Іншпіль. Він каже, ну, починає пояснювати, що, ну, це країна-агресор, ну, давай вивчимо Червону Калину, там, ще щось. І от якось так м'яко. Не знаю, що допоможе просувати в топу. Я чесно, ну, змінити якось в людях це треба якось довести, що українська музика і українська мова має у нас лунати в топах,
А це все десь там, нехай буде хоча б там 90 місце, хоча б там десь під сотнею, але не в топах. Я не розумію, як це. Мені здається, це така історія, коли держава повинна допомагати шоу-бізнесу українському бути на висоті для того, щоб... Ну це одна з таких машин, да? Машин пропаганди, хорошої, здорової пропаганди, своєї культури, мови. І от всього того, що може бути, знаєш, там модним, чому хочеться, що хочеться наслідувати і так далі. Сьогодні держава якось допомагає взагалі музикантам, чи це з області якоїсь там, не знаю, наукової фантастики, людина, яка приїхала до Києва, там Стівен Кінг щось написав. Я днями сам підписував і поширював петицію про ось те, що заборонити взагалі поширювання, щоб, ну, от нехай вони заливають на всі стрімінгові платформи, але вона не з'являється в Україні, тобто, ну, руснява музика. І не знаю, ще не моніторив, скільки воно там набрало, але сподіваюсь, що набере, і ця заборона хоча б вступить в дію, тому що, можливо, так держава допоможе. Що в нас просто от не буде Моргенштерна, ми не зможемо будемо кляпати його, як в Інсті, він же заблокований для нас, здається. Я не заходив, де перевіряю, мене не цікавить. Але щоб ми зайшли, а він був, типу, сіренький такий, не воспроизводиться. Все. Або не можна купити. Так, да, да, і все. Або безкоштовно. Тоді хоча б, щоб не спонсорувати їх, як мінімум. Якщо діти там не розуміють, що вони віддають за то кошти, там їх батьки. Хоча б так. Ну, петиція, можливо, допоможе. Можливо. Ми глибоко розбиралися колись в цій темі, і, на жаль, всі ці величезні стрімінгові компанії, вони нас, на жаль, доки що асоціюють з Великою Росією. Да, усі Казахстани, Туркменістани, Білорусь, Росія, Україна для них один, да, єдина така єдина країна з єдиною там мапою поширення, і тому от нас в рекомендації. Я людина, яка ніколи там не слухає всяку подібну маячню, мені на Ютубі вискакує, що там послухайте нову пісню Ніколая Баскова. Oh. Да, от нафіга він мені, насправді, чому я маю його послухати? Ну, а воно працює. Тобто мені Елтона Джона ніхто не пропонує. Да. Мені пропонують Баскова, жаль, чи Кіркорова послухати. В продовженні нашого ефіру, у нас зовсім мало часу залишається, я знаю, ти нам ще пісню приготував. Це вже з того періоду, коли ми писали про кохання і про танці. З хорошого періоду життя. Так, я сподіваюся, що дуже скоро він повернеться, тому ця пісня буде актуальна. Там вона завжди буде актуальною, тому що вона називається «Ти така красива». Без краси, мені здається, і без кохання ми нікуди в цьому житті навіть до перемоги не дійдемо. Тому для усіх красивих дівчат і жінок, які нас слухають і дивляться, «Ти така красива». Така красива, біля тебе та ночі, твоя талія зваблива, моє серце у вогні, біля тебе нема сили, і мені ти поясни, звідки ти така красива, бейбе, ти така красива, є. Ніч ти в моїй голові, ну коли мені нарешті поясниш, ну навіщо повкрадала мої сни, обійняла їх собою ти. Стій, озирнись, бачиш ти, що коїться всередині в мені, і тому всьому виною ти, oh baby. Ти така красива, біля тебе та ночі, твоя талія зваблива, моє серце у вогні, біля тебе нема сили, і мені ти поясни, звідки ти така красива, baby. Ти така красива, yeah. Така красива, yeah. Така красива, yeah. Ти така красива, yeah. Ти така красива, твоїх ніг довжина. Я попливу, немов в океані снів. Дотокнутися до них хотів, своїм поглядом тебе я з'їв. Кожен день тепер твій, сам на себе став я майже злий. І мені не вистачає мрій, але ти, oh baby. Ти така красива, біля тебе та ночі, твоя талія зваблива, моє серце у вогні, біля тебе нема сили, і мені ти поясни, звідки ти така красива, бейба, ти така красива, є. Yeah. Така красива, є, yeah. Така красива, є, yeah. Ну звідки ти така красива, є. Yeah. Така красива, є, yeah. Така красива, є. Yeah.
ти така красива, біля тебе тануться. Твоя талія зваблива, моє серце у вогні. Біля тебе нема сили, і мені ти поясни. Звідки ти така красива, бейба, ти красива, ти. Така красива є, така красива є. Ну звідки ти така красива є. Така красива є, така красива є. Ти така красива є. Цінуйте красивих дівчат у своєму житті. Ну, ти не тільки, знаєш, пісню можна сказати про Україну. Так, теж само. Вона така так красива. Наша, вона єдина в нашій житті. Найгарніша дівчина, так. Наостанок, дуже останнім часом таке модне запитання, да, від, коли особливо відповідь пролунала від Володимира Зеленського на нього. Чим ти займешся відразу після перемоги? Що ти зробиш? Ну, буду допомагати відбудовувати нашу країну, по-перше. Буду так само долучатися на музичному фронті. Ну, от сказали тобі, все, перемога. Перше твоє. Ну, відбудовувати, да, ми будемо потім. Там. Перше, то, звісно, пісня про перемогу. Звісно, я її вже потрошки готую, якщо чесно. Тому що я вірю прямо на 100%. Пісня про перемогу, може, навіть і кліп. Потім, напевно, все ж таки волонтерство ще нікуди не подінеться. Тому так само на волонтерському фронті будемо допомагати, продовжувати. І тікати точно не збираюсь. Я от хочу долучитись до того, щоб наша країна розквіла. І, в принципі, продовжувати писати пісні, побачити, як ми говорили, ці чарти просто стануть повністю українськими і бути там, в тих чартах. Тому будемо працювати над тим і працювати над підняттям української культури, українського духу. Сподіваюсь, колись нас все-таки ідентифікують як окрему країну без цього СНГ-шного пострадянського простору. Думаю, що так буде. Але на це впливаємо саме ми, ті, так, хто купують музику, слухають музику і роблять це там не на адресу Моргенштерна. Так, це точно. А на цьому, друзі, все. Це була програма про Муз на Київ.ФМ. Дивитися нас можна завжди на нашому YouTube-каналі, слухати на Київ.ФМ. Всім гарного дня і побачимось та почуємось. Пока. Про Муз наживо. Мультимедійні живі концерти та розмови із виконавцями та музикантами. Дивись, слухай і підтримуй улюбленців. Про Муз наживо. Щосуботи о 12:00 на радіо Київ 98 FM та YouTube-каналі Київ FM.